Розгляньмо приклад створення візитної картки у Photoshop. Перш за все відкриємо інтернет-оглядач та оберемо у Google картинках відповідний дизайн візитної картки. Правою кнопкою скопіюйте зображення та в Photoshop створити новий документ на базі розмірів у буфері обміну. Та вставте за допомогою команди редагування «Вставка». Після цього створіть новий документ поліграфічний для друку та надайте відповідних розмірів, стандартні розміри у міліметрах 90 на 50 мм. Орієнтація горизонтальна, 300 пікселів на дюйм, колір RGB 8-біт, цвіт, колір фону білий. Рабочий простор RGB или ASRGB квадратный пиксель та натиснуть кнопку створення. Після цього активуйте лінійки, якщо їх немає, скористайтесь верхнім подачею меню перегляд лінійки або натисніть Ctrl-R комбінацію гарячих клавіш. Правою кнопкою оберіть одиницю вимірювання лінійки міліметрів. Скористайтесь любим інструментом для витягування направляючих відповідно з горизонтальних та вертикальних лінійок. Після цього поліграфічна агенція зробила зауваження, що з усіх боків потрібно мати границі 4 мм для обрізки. Скористаємось пунктом зображення розмір полотна по ширині по висоті 4 та 4 в кожну сторону, тобто ми маємо додати 8 мм, обов'язково натиснути прапорець відносний та оберіть прив'язку від центру, натиснути ОК. Після цього, орієнтуючись на це зображення, підберемо колір. Щелкнемо на індикатор кольору рисування та оберемо за допомогою піпетки ось цей колір, а після чого створимо новий шар та надамо двійним клацанням йому ім'я фон 1. Подивитесь, це не лінійний колір, це градієнтна заливка. Тобто знаходимо інструмент градієнт, клацаємо по цьому полю для відкриття редактору градієнтів. Один колір повинен бути трохи світліший за інший колір. Також обираємо тип градієнта радіальний та з правої частини протягуємо прямую нанесення градієнту. Десь ось таким чином. А після цього оберемо наступний колір з нашого шаблону, оранжевий, та створимо шестикутник інструментом багатокутник, встановимо кількість боків 6 та із центру десь от таким чином задамо відповідний радіус цього шестикутника, ну чи діаметр. Вам більш подобається. Пробачте, шестикутник на потім оставимо. По-перше, нам був потрібний прямокутник. Обводка нам не потрібна. Отже, вимикнемо її за допомогою ось цього елемента відключення кольору обводки. Скористаємось інструментом додання точки опорної та її потрібно встановити на центрі цього прямокутника. Отже, додамо наступну напрямну за допомогою створити напрямну перегляд. Горизонтальну
58 ширина була, делимо її навпіл та натискаємо ОК. Після цього ставимо опорну точку, обираємо інструмент біла стрілка для редагування та згибаємо ось таким чином. Після чого активуйте інструмент перетворення точки. Можливо перетворення точки радіальної в углову. Перетворимо в углову. Отже, цей прямокутник, називаємо його фон 2. Багатокутник встановлюємо у відповідне місце. Робимо його більше за допомогою команди Ctrl-T трансформація. Збільшуємо до потрібних розмірів та центруємо за центрами. Після чого відключаємо обводку та обираємо в якості заливки ось такий колір, наприклад. Або отримаємо колір для заливки, скористаючись палітрою кольорів та піпеткою. Та натиснемо ОК. Після чого двойним клацанням по полю в палітрі шарів відкриємо відповідно віконце стилі шару. Нам потрібна падаюча від об'єкту тінь. Зробимо її більш непрозорою. Оберемо відстань. Оберемо кут падіння тіні у з відповідної сторони. Відстань, розмах та розмір. Приблизно ось таким чином. Та натиснемо кнопку ОК. Подивимось, що потрібно тут зробити. Потрібно зробити текстовий надпис нашого підприємства. Білим кольором міняємо кольорові індикатори містами, активуємо інструмент горизонтальний текст та клацаємо у будь-якому місці. Далі скористовуюсь палітри символи, обираємо відповідний шрифт та вставляємо назву нашого підприємства та центруємо за абзацом посередині. Якщо ви не бачите палітри, слої, шари та символи, скористайтесь в верхньому меню вкладинцеве вікно та оберіть пункт символ або слой, або шар, або інший потрібний. Задайте розмір та оберіть шрифт для цього надпису. Оберіть крок між лініями та за потреби ми маємо змогу змінити колір білий на більш сірий для виділених частин тексту. Також створимо новий текстовий шар. Змінимо колір на білий веб-сайт. Активуйте трансформатор Ctrl-T. Зверніть на 90 градусів
та встановить у потрібне місце. А після цього нам потрібно буде створити логотип нашого підприємства, або просто оберіть сайту підприємства, або якщо маєте вільний час, можливо створити його за допомогою інструменту створення. Наприклад, я створив інструмент прямокутник з округленими гранями за допомогою клавіші Alt та інструменту переміщення. Я дублюю ці прямокутники, обираю за допомогою клавіші Ctrl палітри шарів відповідні шари та дублюю їх необхідну кількість разів для створення логотипу нашого підприємства. Далі обираю ці елементи та за допомогою пункту шари зливаю їх у єдиний елемент, а після чого змінюю заливку цього шару до нуля. За потребою перетворюю шар звичайний за потреби перетворюю шар звичайний растеризувати шар. Обираю інструмент малювання пензель та замальовую ось ці якісь елементи у внутрішній частині. Двойним клацанням відкриваю палітру стиль шара та роблю обведення оранжевим кольором у декілька пікселів. Заливку в ноль. Інструментом малювання замальовуємо непотрібне. Та таким чином отримуємо контур Ctrl-T та зменшуємо його розмір. Отже, дизайн однієї сторони завершено. Активуємо інструмент монтажної області та створюємо монтажну область 1. Перейменуємо йому у сторінка 1. Клацуємо, ну, по-перше, інструментом переміщення уберемо цю напрямну. Клацнемо на плюсик для створення монтажної області для другої сторінки. Підписуємо сторінка 2. Та, наприклад, дублюємо фон та ось ці три елемента на цю сторінку з зажатою клавішею Alt. Після чого користуємось Ctrl-T правою кнопкою внутрі габаритного контейнера та відзеркалюємо горизонтально дизайн, цей дизайн. Після цього дабл-клік по багатокутнику у режимі тіні скористовуємося і змінюємо напрямок падіння тіні. Отже, необхідно надати ім'я та посаду. Отже, обираємо інструмент створення текстової області, вставляємо ім'я, дублюємо ім'я двойним клацанням
надойома, відповідно, посаду особи за допомогою палітри символ змінюємо розмір шрифту та ще раз центруємо. Далі додаємо пряму. Скористаємось векторним інструментом. Інструмент лінія. З зажатим шифтом прямуємо, проводимо пряму. Змінюємо за необхідності товщину. Наприклад, 25 пікселів. Та відмикаємо наявність обводки. Можливо, 25 пікселів за велике значення, тому натискаємо Ctrl-T та трансформуємо за потреби відповідним чином. Далі дублюємо цю фігуру, дублювати шар. Змінюємо колір цієї фігури. Ctrl-T, змінюємо розмір цієї фігури. Отже, цей графічний елемент було створено. Далі нам потрібно створити текстову область за допомогою інструменту горизонтальний текст. Створюємо текстову область та вставляємо у неї адрес нашої установи. Обираємо вирівнювання абзацу по лівому краю. Після цього підбираємо шрифт. Наприклад, шрифт Каліста. Змінюємо розмір до 0,5 між лініями. Створимо ще одну текстову область та надамо до неї відповідні координати нашої установи. Отже, ми маємо декілька текстових областей. Дивимось на референс, потрібно додати іконки. Щоб це зробити, ми можемо скористатись, наприклад, інтернет-оглядачем та ввести іконки. Наприклад, потрібна іконка геолокації. Обирайте іконку, яка вам більш подобається. Можливо, її скопіювати, вставити та виділити за інструментом або швидке виділення, або чарівна паличка та видалити непотрібні елементи. За допомогою Ctrl-T зменшити розмір наприклад, щоб змінити кольор, ви можете за допомогою клавіші Ctrl та щелкнувши на мініатуру зробити заливку
з допомогою команди зробити заливку Shift F5 кольором переднього плану. Відмикаємо Ctrl-Deselect командою. Далі потрібно зробити декілька елементів. Ось тут. Отже, для цього ми скористаємось, наприклад, текстовим блоком. Та в этом текстовом блоке за допомогою палітри гліфи оберіть шрифт Vendings чи Webdings та знайдіть, наприклад, от таку кульку. Цей елемент ми маємо змогу використовувати у якості іконки. Змініть розмір за допомогою зміни розміру шрифта. За допомогою клавіш Alt здублюйте декілька разів ці елементи. У палітрі слоїв, палітрі шарів ви маєте змогу переіменувати. Це, наприклад, веб, це, наприклад, телефон. Відкриємо палітру гліфи, оберемо шрифт Vendings. Оберемо відповідний елемент, наприклад, трубка. Чи перш за все оберемо поштову скриньку, можливо. Із Vendings. Ну, а останнє оберемо телефон. Із шрифта Vendings. Після цього змінимо розмір для цього елементу та встановимо його посередині. Ось таким чином ми створили ось таку візитну картку, приклад якої ми побачили в інтернет. Отже, підписуйтесь на наш канал, навчаємось разом, до побачення.